Шанс на життя у руках депутатів. Міністерство охорони здоров'я та профільний комітет парламенту дійшли згоди щодо законопроекту про трансплантацію. Невдовзі документ передадуть на розгляд парламентаріям. Нагадаю, через відсутність закону тисячі людей в Україні померли, так і не дочекавшись порятунку. Тему продовжить Ольга Клюєва. Більше місяця в реанімації, 3 доби в комі. Лікарі кажуть, серце 45-річного Олексія Бєліка вичерпало свій ресурс. Родина живе у страху, що кожен день його життя може стати останнім. То, що ми пережили, це не дай Бог кому-то пережити. Такі пацієнти у нас в Україні не потрібні. Тобто, ця болезнь незлічима, і зачем на це тратити гроші? Насправді, врятувати Олексія могли б українські хірурги. Для проведення трансплантації серця в Україні є все. Кваліфіковані лікарі, обладнання та досвід. Рятувати життя заважає недолугий закон, який перекрив доступ до донорських органів. Отримати дозвіл на пересадження практично неможливо. Ми не можемо виконати слідство іменно законодавчих проблем, не профессиональных, даже не материально-технических, а именно законодательных. Те мифы, которые сейчас витают, что у нас будут черные трансплантологи, и наших людей начнут продавать на органы, я еще раз хотел бы повторить, что это полная несуразица. Останню пересадку серця в Україні зробили майже 10 років тому. За весь цей час тисячі тих, хто потребував цієї життєво необхідної операції, померли. Так і не дочекавшись черги відправлення оперуватися за кордон. Небагатьом пощастило отримати кошти від держави та зробити трансплантацію за межами України. На сьогодні наші пацієнти, к сожалению, їздять в Білорусь пересаджувати органи, і ми сьогодні кормимо білоруську медицину. Одна із причин – дуже низька степень довіри к врачам і, в частності, к трансплантологам, яка сформована во многом вашими колегами, журналістами, во многом правоохранительними органами, які без розбору сажали трансплантологів в СІЗО і по півтора роки їх там держали, як якихось уголовних преступників. Пересадка серця за кордоном коштує більше 100 000 доларів. Вітчизняні хірурги могли би зробити це в десятки разів дешевше. Але через розбіжності щодо процедури забору донорських органів, законопроект про трансплантацію роками лежав без руху у стінах парламенту. Я за те, щоб в Україні не було безпреділу, який може трапитись. Я за те, щоб українці були захищені при відсутності свого бажання стати донором. Наразі міністерство і профільний комітет дійшли компромісу, як забезпечити доступ до донорських органів і водночас захистити українців від чорних трансплантологів. Отже, прогнозують, що життєво необхідний закон все ж таки побачить світ. Ольга Клюєва, Олег Невідомський, новини, телеканал Інтер.